Подобається? Непогано. Зараз полірну, буде ще краще. Мене звати Анастасія, і зараз я вам розповім, на що треба звертати увагу при купівлі БУ автомобіля. Першочергово ми звертаємо увагу на загальний зовнішній стан автомобіля. Це зазори, подряпини, притертості та можливі наслідки ДТП. Обов'язково перевіряйте товщину лакофарбового покриття за допомогою товщиноміру. Зверніть увагу на стан лобового скла. Там можуть бути сколи, подряпинки та затертості від двірників. А також дата випуску скла повинна співпадати з датою випуску автомобіля. Переходимо до фар. Вони не повинні запотівати та мати сліди пошкодження. Якщо у вас є потертості на фарах, то це дуже легко виправити. Посилання ось тут. Диски – це той елемент автомобіля, який найбільше привертає увагу. Тому, якщо на них маються якісь дефекти, це дуже аргументований привід для торгу з продавцем. В салоні є топ-3 речі, які показують загальний стан салону автомобіля. Це бокова підтримка водійського сидіння, це стан керма, потертості і так далі, та стан ручки коробки перемикання передач. Саме ці три речі найчастіше показують, як доглядали за автомобілем та навіть його справжній приблизний пробіг. Повний чек-лист по огляду автомобіля перед купівлею ви можете знайти за посиланням в описі цього відео. Я щиро дякую Анастасії за те, що вона вам, дорогим глядачам, дала настанови та вказівки, як правильно підібрати автомобіль. Згідно її слів та інших людей, які також займаються автомобілями, мені вдалося зробити це все правильно. А ми продовжуємо. Далі я хочу вам показати стисло, як правильно автомобіль підготувати до полірування. Ми зараз автомобіль помиємо в дві фази, знімемо бітум, знімемо метал, обробимо кузов автомобіля глиною і відполіруємо. Слідкуйте за моїми діями. Це буде трошки коротко, тому що ми вже декілька разів це показували. Як правильно очищувати металеві вкраплення або бітумні плями з кузова автомобіля, відео буде і в описі, і ось тут. Ми тільки що автомобіль помили в дві фази, тепер приходимо до зйому бітумних плям. Для цього мені допоможе Тервош А. Це продукт на нафтовій основі, який чудово знімає ці плями. Він найкраще працює, коли кузов автомобіля підсушений. Відповідно, розпилюємо його на кузов автомобіля. Те, що Тервош А потрапить на гумові ущільнення, на хром, на пластик, ніякої біди не буде, все буде добре. Воно його не зіпсує. З кузова автомобіля ми знімаємо бітумні плями фіброю. Хоча можна було б змити водою, але фіброю, коли ви прибираєте бітум з кузова автомобіля, очистка кузова автомобіля йде більш ретельною. Тож, для цього треба застосувати чисту фібру. Не обов'язково нову, щоб вона була чиста, щоб ви собі не додали потім роботи разом із полірувальною машинкою. Витирається бітум рухами вздовж, ніяких кругових. Ось, наприклад, бітумна пляма. Таких плям по кузову автомобіля немало. Обов'язково не забувайте змінювати сторони фібри після протирання попередньої деталі. Буває таке, коли фібра накопичує немало бітумних плям. Бітумні плями дуже страшні для лакофарбового покриття, тому що разом із бітумом ще налипає пісок. Відповідно, щоб він не додав, знову ж таки нагадую, не додав додаткової роботи. Обов'язково після того, як змили бітум, автомобіль треба буде підсушити рушником. Турбосушка вам трошки не допоможе тут, тому що ніяких консервантів на автомобіль не було нанесено попередньо. Відповідно, сушка турбосушки автомобіля буде трошки незручною. Навіщо нам підсушувати автомобіль? Тому що ми далі будемо знімати металеві вкраплення, застосовуючи продукт на реакційній основі. Той же Felgen Blitz. Також, окрім Felgen Blitz, можна застосувати ще три продукти: Magic Wheel Cleaner, Reactive Wheel Cleaner та Reactive Rust Remover. Всі чотири продукти вони є на безкислотній основі. Вони підходять як і для кузова автомобіля, так і для дисків автомобіля. Всі вони не нашкодять ні хрому, ні пластику, ні гумовим насадкам на кузові автомобіля або накладкам в тому числі. Вони абсолютно безпечні і абсолютно і максимально дієві продукти на поверхні.
Металеві вкраплення їх не менше, ніж бітумних плям. Вони також несуть загрозу при поліруванні круга. Якщо ви будете полірувати автомобіль хутряним кругом білого кольору, ви побачите, що ваш кружок стане рижим. Відповідно, щоб його не зіпсувати, бажано очищувати автомобіль правильно, якісно, не поспішаючи. Запам'ятайте цих три слова при очистці автомобіля перед поліруванням. Що ж, коли ми просвічуємо інспекційним ліхтариком, бачимо, що кузов автомобіля просто сильно насичений металевими вкрапленнями. Це вказує на дві речі, що це все летить із гальмівних колодок і Reactive Wheel Cleaner був досить дієвим продуктом, тому що час після нанесення приблизно 1-2 хвилини. Максимально допустимий час і рекомендований час до 5 хвилин. Але, знову ж таки, цього вже також достатньо для виявлення цих забруднень. Після того, як ми його нанесли, ми його будемо витирати знову ж таки фіброю. Цей момент настав, ми тепер продовжуємо очищувати кузов автомобіля, застосовуючи синю глину. Вона характеризує себе як безабразивна глина і найкраще працює в парі із клей спрей. Це спеціальний лубрикант для глини, щоб надавати більшої, так сказати, гладкості та більш проскользуючого ефекту для глини, що дуже важливо. Очистка глиною кузова автомобіля іде максимально легкий процес, але звертаю вашу увагу, що не варто застосовувати абразивну глину, тому що вона іноді може зрізати легку частку шегрені лаку. Відповідно, ви можете додати собі клопітної роботи при поліруванні автомобіля, але це в залежності від забруднень на кузові автомобіля. Бувають дуже інтенсивні забруднення. Відповідно, перед роботою з глиною її треба розігріти в руках, просто стиснувши долонями. І потім, після цього, як ми її прогріли, ми можемо застосувати клей-спрей спочатку по глині і потім по деталі кузова автомобіля, яку будемо очищувати. Потім, при роботі з глиною, коли ви її притискаєте до кузова автомобіля, ледь-ледь її утримуйте пальцями. Коли ви оброблюєте кузов автомобіля, не треба його сильно натискати. Таким чином ви зможете просто собі додати, знову ж таки, пошкоджень по кузову автомобіля, тобто подряпин, якщо ви виявите якесь забруднення на кузові автомобіля. Я не здивуюсь, якщо автомобіль змінить колір після очистки глини, тому що видно, що легка пінка від лубриканту, вона проявляє забруднення. Коли ви відчуваєте, що глина десь гальмує по кузову автомобіля, це означає, що варто подивитись, в якому стані глина. Реагенти, які ми застосували, вони максимально дієво відпрацювали по кузову автомобіля, і глина майже не накопичила забруднень. Це дуже класно, коли спрацювали саме реагенти. І головна умова при роботі з глиною – це лише прямолінійні рухи. Ніяких кругових. Знову ж таки, може десь попастись піщинка, і потім цією піщинкою ви зробите собі кругову подряпину. Коли я очищував водійську дверку, я знайшов залишки бітуму та інших забруднень. Це нормально, коли реакційні продукти не до кінця прибрали, тому що це було дуже стійке забруднення, яке варто прибирати глиною. Головне, варто вчасно зупинитись, коли ми відчуваємо, що легкий такий неприємний звук у нас виникає, що щось глина вже зачепила. Ми глину звертаємо всередину тієї частини, якою оброблювали кузов автомобіля, розминаємо її знову в нову, так сказати, ліпьошку, і потім після цього розпочинаємо робити. Умовно кажучи, ми підготували автомобіль уже до полірування, ми зняли бітум, метал, почистили кузов глиною і навіть його знежирили антисиліконом на ізопропиловому спирту, тобто Silicon Washer Ferner. Я хочу заздалегідь сказати вам одну таку невеличку рекомендацію. Шановні друзі, коли ви вибираєте собі автомобіль, бачите, що він в технічному стані чудовий, по кузову автомобіля є нюанси у вигляді, як у мене є подряпини, я б на вашому місці радувався би цьому більше, аніж те, що автомобіль вже був готовий, відполірований до продажу. Тому що більшість автомобілістів, які готують автомобілі до продажу, вони не їдуть у детейлінг-центри, де полірують автомобілі правильно, знімаючи голограми, видаляючи максимально або повністю видаляючи глибокі подряпини. В тому числі вони застосовують пасти в один прохід зазвичай, тобто це в нашому випадку, наприклад, паста P6 One Cut and Polish. Це паста, яка застосовується на ексцентричній машинці. Це паста, яка містить воск карнауби, степінь шліфування 6 і степінь блиску 8. Це дієва паста, яка дійсно працює і має в народі назву паста перекупа.
Але ні, в моєму випадку я на це не звертав особливої уваги. Головне, щоб автомобіль, коли був фарбований, там певні елементи були фарбовані, наприклад, щоб вони були пофарбовані перше в колір, друге якісно. Ну і третє, звичайно, щоб не було багато шпаклі на кузові автомобіля. Відповідно, ми зараз відполіруємо четверть автомобіля. Я вам покажу, які бувають подряпини на кузові автомобіля до полірування. І чому я дійсно радий, що в мене автомобіль не полірований нічим. Беремо інспекційний ліхтарик і переглядаємо. Для усунення недоліків по кузову автомобіля я не бачу сенсу застосовувати роторну машинку, тому що можна, в принципі, справитись і ексцентриковою машинкою, застосовуючи червоний полірувальний поролоновий круг та пасту H902. Зараз приберемо недоліки по кузову автомобіля, заодно й побачимо, яка голограма може бути від ексцентричної машинки, поролонового червоного твердого круга та пасти H9. Тому що більшість міфів розвіювали, казали, що як би це не було добре, але H9 паста на ексцентрику не має малювати голограми по кузову автомобіля. Це не так, вона трошки виникає. Але про що ми говоримо? Ми зараз це все побачимо вживу. Поїхали! І тепер, після того, як виробили пасту H9x2 на ексцентрику, поверхня трошки підігрілась десь градусів 30-35. Обов'язково давайте лаку після того, як ви полірували крупним абразивом антиголограмною пастою. Трошки лаку відпочинь, буквально 2-3 хвилинки, щоб потім розполірувати фіброю залишки пасти. Щоб було все дійсно по феншую, під червону пасту застосовуємо червону фібру для розполірування. Розполірування фібри має бути максимально легесеньким, злегка витираючи залишки пасти. Бачимо, що погрішності по лаку уйшли завдяки ексцентричній машинці. Моя вам рекомендація, коли ви видаляєте пасту, робіть це максимально легко та ніжно. Паста видаляється без проблем. Натискати на неї я не бачу сенсу взагалі. Вона розполіровується дуже легко. Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо ту галю баловану, називається голограма. Вона залишається після обробки кузова крупноабразивною пастою та твердим полірувальним кругом. Вона буде також присутня при обробці кузова автомобіля крупноабразивною пастою навіть на ексцентрику. Але ми бачимо, що ексцентрик був максимально дієвий при вирізці цих подряпин. Ось, наприклад, на задній частині ближче до заднього ліхтаря присутні голограмки, але не подряпини. Це дуже добре. Тепер етап знежирення між крупноабразивною пастою та антиголограмною пастою. Ми можемо так перескочити, тому що наші пасти створені за технологією DAT, Different Additive Technology. Тобто це абразив, який саморозруйновується на поверхні, тобто оксид алюмінію. Хочу вам показати ось такий тригер. Це від компанії IK, модель називається 360. Тобто він може працювати ось так. Так і робимо. Наносимо знежирювач на поверхню і даємо йому попрацювати на поверхні буквально 20-30 секунд. Поки поверхня відкисає в антисиліконі, в мене є час розповісти вам про IK. IK 360 – це той тригер, на якого очікували більшість детейлерів, особливо тих детейлерів, які займаються оклейкою плівкою кузова автомобіля, або захисною, або вініл. В чому його основні переваги – це стійкість до лужних очисників, стійкість до реакційних очисників, стійкість до спиртових очисників, стійкість до сервентів та до кислот. Він універсальний у застосуванні і завдяки тому, що він може працювати під будь-яким кутом, що так, він максимально задовольняє потреби детейлера. Таким чином ви можете підлізти до будь-якої деталі на кузові автомобіля. Рекомендую. Протираємо деталь після обробки антисилікону. Рекомендую, якщо ви повністю автомобіль відполірували, не так, як я, наприклад, поки одну деталь, рекомендую вам застосувати дві фібри. Однією фіброю ви прибираєте залишки антисилікону з кузова автомобіля, а, наприклад, іншою ви дотираєте до ідеального глянцю. Таким чином спирт скоріше випаровується на кузові автомобіля. Переробка кузова автомобіля антиголограмною пастою. Наносимо пасту на полірувальний круг. 4 невеличких горошинки.
І цього мені буде вкрай достатньо, щоб обробити ту четверть, яку я оброблював попередньо. Я буду заправляти полірувальний круг удвічі. Не забувайте, що площина обробки однією загрузкою круга – це 6 полірувальних кругів при одній заправці. Після полірування М3 пастою ми бачимо, що кузов абсолютно без голограм. Завдяки H9 пасті ми усунули глибокі подряпини. І тепер кузов підлягає до нанесення різних захисних покриттів, таких як нанокераміка, або селант, або твердий віск. Після відновлювального полірування кузова автомобіля, а точніше локальної частини, я вирішив захистити її, застосувавши спрей-сілант. Це один із найкращих консервантів, який надає глибокий, блискучий ефект по кузову автомобіля і чудовий гідрофоб. Саме спрей-сілант є офіційним бустером для нашої нанокераміки. Застосовується в тому випадку, коли кераміка втрачає властивості. Коли кераміка втрачає свої властивості, вона починає проявляти слабкий гідрофоб. Потім зникає блиск. Відповідно, тут нанокераміки ще немає, я потім її, можливо, нанесу. Але на даний момент я хочу і вам показати, і собі захистити кузов автомобіля, застосовуючи саме спрей-сілант. Наноситься він максимально легко, його можна нанести на деталь, розпиливши його обережно невеликою кількістю, дати йому на поверхні пропрацювати 30-40 секунд і потім фіброю розполірувати. Це максимально простий консервант у нанесенні. Зараз очікуємо 20 секунд і розполіровуємо. Спочатку прибираємо основну частину консерванту з кузову автомобіля. Дотираємо зворотньою стороною фібри залишки селанту на кузові автомобіля. І в принципі все. Кузов автомобіля у нас захищений після полірування. Ми трошки змінили машину з німця на корейця, щоб вам було доречніше показати, як правильно очищувати. Ви ж так любите рубрику «До». Після, відповідно, є машина з реальними забрудненнями, на них ми і покажемо практику хімчистки. Перед розпочатком хімчистки в салоні автомобіля рекомендація перша. Опустіть бокове скло повністю і перед очисткою карти очистіть, будь ласка, ось ці резинові вставки на вікні. Вони також потребують очистки, вони також накопичують забруднення. І їх очистити обов'язково треба. Якими продуктами і кісточками, зараз все покажу. Також рекомендація вийняти всі речі, які є в салоні автомобіля. Монетки, чеки, сміття та інші речі, щоб вони вам взагалі не заважали. Це не тільки стосується вашого автомобіля, це ще стосується клієнтського автомобіля. Складуйте це все в окремі ящички і потім при видачі автомобіля ці ящички давайте клієнту. І він свої речі розподілить по автомобілю так, як він вважає за потрібне. Потім обов'язково звертайте увагу на стан керма, на бокову підтримку водія, тобто бокову спинку, там, наприклад, підтримку. Чому? Вона часто буває пофарбована, вона часто буває пошкоджена, в плані потріскана, можливо, якісь заломи на шкірі. Обов'язково це фіксуйте. Наприклад, якщо ви робите автомобіль клієнту, якщо свій автомобіль, просто пам'ятайте, що там треба буде більш делікатніше очищувати. З цим автомобілем попередньо ми подивились, стелю автомобіля очищувати не треба, тому що вона чиста. Те ж саме стосується і бокових стоек. На цьому автомобілі я зараз покажу, як очистити кермо, як очистити дверні карти, сидіння і ковролін. Також не забуваємо про резинові коврики, що їх також треба буде виймати, чистити і можемо навіть покрити консервантом. Поїхали! Я буду застосовувати ось таку кісточку. Це кісточка з набору Interior Brush Set із жовтою помаркою. Що це за кісточки, для чого вони призначені, скільки їх взагалі в наборі, можете переглянути ось в цьому відео. Новинки від компанії Cohemi 2022. Ми продовжуємо. Цю кісточку я буду застосовувати для очистки резинових ущільнювачів та для структурного пластику. Вона чудово підходить, вона його не подряпає, вона буде ефективна на цій поверхні. Також можна її застосувати для хімчистки швів на кермі, наприклад. У пінокомплекті у мене розбавлений мерцвікранігір в пропорції 1 до 12. Це дієва пропорція, вона буде максимально ефективна. Тепер невелику кількість наносимо миючого засобу на поверхню. І потім після цього починаємо очистку. Обов'язково відтопирюємо резинку, щоб максимально ефективно можна було очистити.
мінімальна частина, те, що ми очистили, ну, сантиметрів 20 резинки, можемо побачити, скільки бруду. Потім наступна дія – це витерти залишки як і хімії, так і бруду на поверхні і потім продути його стислим повітрям задля ідеального результату. Друзі, моя невеличка рекомендація, коли ви очищуєте в таких важкодоступних місцях і є хромовані, наприклад, частини, обов'язково утримуйте хоча б мінімально пальчиками, щоб кісточка там не зачухувала по самому хрому. Таким чином це буде максимально безпечно. Але знову ж таки, якщо ви дуже сильно переживаєте з цього приводу, вам нічого не заважає, щоб просто поклеїти тут малярну стрічку. Це буде найкраще. При хімчистці дверної карти на що звертати увагу? В першу чергу це на кнопочки управління склопідйомником та регулятор положення дзеркал. Вони часто піддаються механічному зносу. В плані фарба, яка міститься на даних кнопочках, вона просто-напросто витирається з часом. Тут такої проблеми, на щастя, немає, але знову ж таки звертайте на це увагу. Потім, коли хімчистити дверну карту, нам треба її очистити повністю, весь ось цей пластик. Також звертати увагу на ось такі невеличкі дрібниці, тобто на ручки дверей в тому числі. У нас в даної карти є наступні види пластику. Перший пластик – це звичайний структурний пластик. Другий пластик – це полікарбонатний пластик, тобто це глянцеві вставки. Це кнопочки салону автомобіля. Для структурного пластику ми можемо застосувати той же самий Mercio Kreininger пропорція 1:12. А для полікарбонатного пластику я рекомендую Elround Surface Cleaner. А також, друзі, якщо глянцева вставка пластику містить подряпини і ви хочете це його прибрати, але не знаєте як, я попередньо вже відео знімав полірування глянцевих вставок салону автомобіля. Відео ось тут. Стосовно хімчистки полікарбонатного пластику, будемо застосовувати салатову кісточку з набору Interior Brush Set та Elround Surface Cleaner. Elround Surface Cleaner ми наносимо попередньо на кісточку в невеликому об'ємі. Цього буде нам достатньо, щоб обробити повністю кнопочки в салоні автомобіля. Коли я очищував Mercio Kreininger вставки із шкіри, будемо вважати, що це шкіра, вставки пластику, я старався максимально, щоб Mercio Kreininger не потрапив на кнопочки салону автомобіля. Тож, ми Elround Surface Cleaner будемо застосовувати по цим клавішам, а також по глянцевій вставці полікарбонату. Поїхали! Не бійтесь натискати на клавіші, щоб їх також так очистити. Вони не спрацюють. І рідина, що застосовується, вона також не несе ніякої загрози для контактів, для електричних з'єднань та самих кнопочок в салоні. Вони після цього залипати не будуть, тому що продукт створений на водній основі, на дистилянті води і майже не містить лужних очисників в своєму складі. Коли ви протираєте пластикові вставки, тобто полікарбонат глянцевий, замініть, будь ласка, фібру на чисту. Можна на чисту, можна на нову, головне, щоб вона була м'якенька та чиста, тому що полікарбонат, він має здатність дряпатись від брудних фібр. Відповідно, легким рухом руки ми проводимо, витираємо за собою залишки Elround Surface Cleaner. Також у важкодоступних місцях також стараємось дістати до залишків забруднень. Завдяки м'якій кісточці ми змогли скрізь, в прямому сенсі значення, виколупати забруднення. Також звернемось потім за допомогою компресора, видуємо залишки як і хімії, так і бруду, довівши його до ідеального результату.
Переходимо тепер до хімчистки руля. Я вже попередньо розповідав роки два тому, як правильно хімчистити руль. Відео ось тут. Зараз коротко також нагадаю. Перед тим, як нагадувати, розповім, що ми змінили. Ми замінили на Polestar Mertzwick-Reininger. Mertzwick-Reininger раніше у нас був пропорція 1 до 12. Замінили його на Polestar 1 до 12 пропорція також. Чому? Тому що ми очистили пластик. Тут дуже багато глянцевих вставок. І щоб не нашкодити, хоча пропорція 1 до 12 мерців вона максимально безпечна, але знову ж таки в Polestar є ще одна фішка. У нього є консервант, який перешкоджає виникненню нових забруднень на поверхні. Тобто у нього є такий невеличкий консервант. Він не буде надавати, на жаль, гідрофобний, гідрофільний ефект на поверхні, але знову ж таки від ультрафіолету він захистить, від новоутворених плям він також захистить. З приводу хімчистки руля, дивіться наступне. Я ізолював глянцеві вставки полікарбонату на рулю, щоб вони не пошкодились, вдруг там хімія висохне. Тому що процес хімчистки руля трошки тонкий та довгий процес. Відповідно, ми нікуди не поспішаємо, робимо все якісно. Перед початком роботи ми помічаємо, що тут є легка затертість руля, що вказує, що автомобіль з пробігом і, відповідно, руль також пошкоджений. Я коли в рукавичках торкаюсь руля, я відчуваю, як в мене рукавички в прямому сенсі прилипають до керма. Відповідно, він дуже сильно забруднений. З цією ділянкою нам треба бути більш делікатним, щоб його далі не пошкодити. Приступаємо. Будемо очищувати кісточкою. Ні в якому разі ми не застосовуємо меламінову губку. Вона діє на поверхні як абразив. Вона може знести структуру шкіри, вона може знести верхній шар фарби на кермі. Тож, відповідно, вам треба буде діяти максимально делікатно. Спочатку ми рівномірно розносимо очисний засіб по всьому шкіряному керму і потім продовжуємо очистку. Після того, як ми рознесли хімію по поверхні, ми можемо одразу зняти фібру і продовжити очистку керма. Ніяких шкідливих дій Polestar для полікарбонатного пластику не несе. Особливо робимо акцент на шви автомобіля. Вони також ось видно, що в мене напівкоричнева піна. Відповідно, його також треба буде делікатно очистити. Після того, як ми очистили і шви, і саму шкіру кісточкою, ми прибираємо залишки хімії з брудом, фіброю. М'яко проводити по самій шкірі, не зачухуючи її і ретельно прибираючи забруднення. Руль новим у нас після хімчистки не став, але жиру стало значно менше. У нас зараз залишився полікарбонатний пластик. Ось він. Його будемо очищувати завдяки салатовій кісточці та L-Round Surface Cleaner. Також не забуваємо, що кісточки між поверхнями треба вимивати у теплій воді. Цього буде достатньо. Розносимо очищуючий засіб по полікарбонату злегка і потім продовжуємо очистку після того, як рівномірно рознесли очисний засіб. L-Round Surface Cleaner має приємний аромат. Він мені нагадує запах Protector Wax, тобто запах такий ненавязчивий запах вишеньки. Він легко вивітрюється, і головна перевага L-Round Surface Cleaner – це те, що це продукт створений для антиалергенної хімчистки. Тобто він максимально безпечний для дитячої шкіри. Він буде максимально безпечний для тих людей, у яких є алергія на лужні очисники. Друзі, ми вже очистили карти дверей, панель, руль, підлокітник, ручку КПП. У нас залишилися ще хімчистки сидінь. Хімчистку сидіння ми будемо проводити на пасажирській, так як вона дуже контрастно відлічається від цього салону автомобіля. Воно дуже брудне. Хоч ми вже і розказували, показували, як правильно робиться хімчистка текстильного сидіння. Відео ось тут. Перед хімчисткою треба буде зробити сухе прибирання, тобто обробити пилосмоком. Відповідно, ми витягли ковролін, ми зараз протягнемо ще пилосмоком по сидінню і потім розпочнемо хімчистку.
Будемо очищувати текстиль сидіння, застосовуючи марцю Кранінгер, розбавлений з теплою водою в пропорції 1 до 10. Аксесуар для цього я буду застосовувати AK Foam Pro 2. Це чудовий розпилювач, який мені дійсно допомагає при всіх потребах, що зв'язані з автомобілем. Мийка кузова автомобіля, хімчистка і так далі, так далі. Після того, як ми відхімчистили текстильну частину сидіння автомобіля, треба прибрати ще залишки хімії, які залишились на шкірі салону автомобіля. Відповідно, для цього я буду застосовувати вже замінену суху фібру. Головне, щоб вона була чиста. Можливо, у вас виникло запитання, навіщо ж я фібру клав біля ручки КПП? Відповідаю. Коли я наносив помповим розпилювачем Мерці Крайнінгер на сідушку, я боявся, що Мерці Крайнінгер потрапить на полікарбонатний пластик. Відповідно, поки я буду займатися сидінням, Мерц може висохнути на полікарбонатному пластику, залишивши за собою пляму. Я просто спрацював на випередження, щоб цього не сталося. Після того, як ми зробили хімчистку текстильного сидіння, шкіряних елементів, пластику, полікарбонатного пластику в тому числі, настав момент консервації поверхонь. Розпочнемо все із пластику, із того, до чого важко тягнуться, із того, що має витриматись на поверхні і потім розполіруватись фіброю при потребі. Top Star – це консервант з матовим ефектом на поверхні. Він містить приємний солодкий аромат і у нього додаток того, що він має не тільки матовий ефект на поверхні, у нього ще є ефект антистатику. Тобто завдяки цій присадці, цьому консерванту, пилява на пластик автомобіля не буде так інтенсивно налипати, вона буде з легкістю потім здуватись. Коли ви наносите консерванти на поверхні, типу на пластик, на шкіру, пам'ятайте про ще одне, що поролонові аплікатори, вони діють на поверхні як м'які поролонові полірувальні круги. Тобто ви можете в прямому сенсі заглянцевати деталь, яку ви оброблюєте. Тож інтенсивність рухів повинна бути невеликою. Трошки іноді поповнюємо консервант, потім його розповсюджуємо по всьому пластику, що є в салоні автомобіля, очищеним. Потім, після того, як ви рівномірно рознесли консервант по панелі, десь після спливу 3-4 хвилин розполіруйте його сухою чистою фіброю. Приберіть надлишок консерванту, який, можливо, лишився. Поролоновий аплікатор іноді може залишити трошки надмірний залишок консерванту на поверхні, але це ніяк не створить проблеми. Просто слідкуйте за даним консервантом і розполіруйте в разі потреби фіброю. Після того, як ми очистили весь салон автомобіля і обробили консервантами як і шкіру, так і пластик, рекомендую в останню чергу очищувати скло, тому що іноді, коли ви наносите консерванти типу на пластик, наприклад, Top Star, він випадково може потрапити на частину скла. Частину скла я вже трошки припідняв, але не повністю, тому що у мене є залишки ось тут, де дуже брудно. Відповідно, щоб його очистити, треба його трошки приспустити. Логічно. Для цього я буду застосовувати Speed Glass Cleaner і витратний матеріал під назвою Катрін. Це спеціальна серветка для протирання скла, яка створена із 3 шарів паперу. Вона дуже якісна, вона не ворситі, вона ретельно прибирає всі забруднення, в тому числі рідини після склоочисника. Так як вони у нас містяться і ззовні, так і зсередини, ми спочатку розпочнемо зсередини, потім ззовні. Далі попрацювати продукту буквально 10-15 секунд і після цього насухо витираємо. Він з легкістю випаровується на поверхні, не залишаючи за собою ніяких послідів. Ці розводи, які містяться на склі, вони приберуться із середини. Та сама процедура проходить із середини скла. І потім, після того, як ми вже протерли із середини, ми підіймаємо повністю скло і дороблюємо свою нелегку працю. В чому плюс паперу Катрін? Це те, що ви можете скласти даний папір так, як вам завгодно, ось, наприклад, як я, і провести у вкрай важкодоступних місцях. Це чудова перевага даного паперу над фібрами для протирання скла.
що, шановні друзі, ось і підійшов кінець нашого великого об'ємного відео з приводу підготування автомобіля до використання після купівлі. Звертаю вашу увагу на правильність підбору хімії, тобто всю потрібну хімію, яку вам треба буде застосувати, я, як завжди, напишу ось тут в описі. Тут будуть указані кісточки, щіточки, фібри, миючі та очисні засоби. Також було немало відео, було застосовано до цього знято, як правильно знімати бітум, як правильно знімати металеве вкраплення, очищувати кузов автомобіля перед поліруванням, як доглядати за автомобілем, який був покритий нанокерамікою. Більшість оглядів на миючі засоби є у цьому відео. Як мити автомобіль, який покритий керамікою. Не забувайте, що у нас є онлайн, і ми нарешті запустили офлайн-семінари. Це ті семінари, які я проводив ось тут в Києві. Це ті семінари, які я провожу у різноманітних містах. Наприклад, недавно, 20 березня, я проводив навчання у місті Львів на базі детейлінг-студії Car Atelier. Ми там провели круте, міцне, чудове та потужне навчання. Відповідно, якщо вас це все зацікавило, пишіть нам в Instagram, посилання в Instagram буде ось тут або ось тут. Переходьте, вивчайте інформацію, і саме тебе я чекаю на нашому онлайн або офлайн семінарі. Також не забувайте, що іноді мені не вистачає ідей для відео. І, відповідно, я час від часу читаю ті теми, які ви мені вказуєте. Більшість із них я вже про них розповів у минулих відео. Маєш ідею про відео? Напиши, будь ласка, в коментарі, і, можливо, саме твій коментар буде обрано для наступної теми відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе, доглядайте за своїми автомобілями. Слава Україні!